можна, колядуй. Господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році, щоб вмазилися статки, і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо, щоб взялося. В мене гарні чобітки, маю теплий кузусок та порожністі місок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну, а ви ж мені на свято накривайте стіл багато, смак ковбаски, сиру тріски, можна яблука й горіски, тортик прайський солоденький, ще й цукарочок дві зменьки. Я збазаю всі родині, яскраві, теплі, мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю Тойота Прадо, що завжди були у парі, побажаю ще й Феррарі, замок в Австрії та Римі, де басейнів аж чотири, до смачненького слівця побажаю смак сальця, діаманчик ще бажаю, та місечок наставляю.